Шановні учасники маршу, зараз ви будете впевнено крокувати Хрещатиком, демонструючи виправку, випромінюючи силу і звитягу. Ви вселите в мільйони співвітчизників ще більше віру в боєздатність нашого війська, його спроможність стримати Орду. Сьогодні марш проходить без техніки і зброї. Але ще позавчора в Чугуєві велику партію, найбільшу за всю історію України, партію танків, бронетранспортерів, бойових машин піхоти, бойових автомобілів, гаубиц, зенітно-ракетних комплексів, артилерії ми відправили на передову. До кінця ж поточного року ми поставимо до Збройних сил ще понад 300 одиниць бронетехніки, 4 сотні бойових машин, 30 тисяч ракет та боєприпасів. Наші війська день за днем вдосконалюються, демонструючи вміння налагоджувати ефективну систему управління, підготовки і взаємодії. Результатом умілих дій українських підрозділів став нещодавній провал наступів ворога в районах Мар'їнки, Старогнатівки та інших.